Шановні сміляни та гості міста, сьогодні продовжується наша героїчна боротьба, боротьба всього нашого українського народу проти російської навали, яка посягнула на наші суверенні землі. Ми ж у свою чергу продовжуємо працювати для того, щоб пришвидшити нашу перемогу і забезпечити сталий розвиток держави і нашої громади в цілому. Сьогодні ми з вами торкнемося насправді дуже важливої теми, яка набула актуальності в світлі останніх подій. Це саме перейменування вулиць. Як вам відомо, з 2016 року у нас розпочався активний процес перейменування об'єктів топоніміки міста у зв'язку з так званою декомунізацією. Сьогодні ж, як ви всі розумієте, почався черговий етап перейменування вулиць, провулків, скверів і так далі, які пов'язані із, скажімо так, прибиранням найменувань об'єктів топоніміки міста, які пов'язані з Російською Федерацією прямо чи дотично. Правовим підґрунтям для здійснення органами місцевого самоврядування перейменування об'єктів топоніміки міста є Закон України про присвоєння об'єктам права власності та юридичним особам імен або псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, а також назв і дат історичних подій. Окрім цього, є також постанова Кабінету міністрів України номер 989, якою врегульовано проведення громадського обговорення щодо перейменування об'єктів топоніміки міста. Разом з тим, останніми днями на одному із крайніх засідань виконавчого комітету міської ради було затверджено нову редакцію положення про склад комісії з найменування перейменування вулиць інших міських об'єктів та встановлення пам'ятних знаків, а також оновлений її кількісний та персональний склад. Тобто, як ви можете розуміти, ми як міська рада до цього активно готуємося і, в принципі, вже певні результати роботи у нас наявні. Крайніми днями було розпочато громадське обговорення щодо перейменування трьох об'єктів топоніміки нашого міста. А саме, це провулок Перемоги, вулиця Молокова та провулок Молокова. Детальну інформацію щодо перейменування цих вулиць та провулків, а також щодо механізму, яким чином ви можете внести свої пропозиції та зауваження щодо перейменування таких вулиць і провулків, ви можете знайти на офіційному сайті Смілянської міської ради за посиланням smila-rada.gov.ua. Хочу звернути вашу увагу на двох важливих аспектах. Перше. Громадське обговорення щодо перейменування провулку або вулиці буде здійснюватись протягом 2 місяців з дня опублікування інформаційного повідомлення щодо перейменування на сайті міської ради. Другий аспект, на якому я хотів би наголосити, це те, що у зв'язку з воєнним станом, який введений на всій території України, громадське обговорення буде здійснюватись виключно у формі електронних консультацій. Це не виключає вашої можливості подавати власні письмові або електронні зауваження та пропозиції щодо перейменування вулиць чи провулків. Також хотів би заспокоїти наших містян з приводу цього процесу. Наголошую, чинним законодавством на сьогодні не передбачено обов'язку власників об'єктів нерухомого майна або земельних ділянок вносити зміни у правоустановлюючі документи, що пов'язані із перейменуванням об'єктів топоніміки міста. Тобто, вам не потрібно вносити зміни в обов'язковому порядку у свідоцтво про право власності, договори купівлі-продажу і так далі. Водночас, за власною ініціативою або в разі необхідності, це може бути продаж майна, дарування тощо, ви можете звернутися до органу державної реєстрації з приводу внесення змін до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно в частині зміни місця знаходження власне цього майна або земельної ділянки. Хотів би також звернутися і до наших фізичних осіб-підприємців та керівників товариств, приватних підприємств і так далі, тобто юридичних осіб. Відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, адміністративний збір за проведення державної реєстрації щодо внесення змін до відомостей ЄДРПОУ, які пов'язані із зміною адміністративно-територіального устрою чи перейменуванням об'єктів топоніміки міста, не справляється, тобто вам жодних коштів за внесення змін до установчих документів, тобто статуту, або внесення змін до єдиного державного реєстру, у зв'язку з тим, що ви попали, скажімо так, під перейменування вашої вулиці, не потрібно.
Якщо вам необхідно отримати відомості щодо перейменування вашої вулиці чи провулку, де ви проживаєте або де знаходиться ваше майно, а власне рішення міської ради, ви можете звернутися до нашого центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Смілянської міської ради, що знаходиться у будинку рад за адресою вулиця Незалежності 37, перший поверх. Ви можете звернутися із заявою щодо отримання копії рішення міської ради, що стосується, власне, вашої вулиці. Також хотів би наголосити на тому, що у нас існує 265-та постанова Кабінету міністрів України, що регулює порядок створення і ведення реєстрів територіальних громад, відповідно до якої, а саме пункту 26, відомості про зміну найменування або перейменування вулиць, провулків, скверів, інших об'єктів топоніміки міста вносяться у реєстр територіальних громад із збереженням попередніх найменувань. Тобто, якщо ви бажаєте звернутися за наданням будь-якої адміністративної послуги, вам не потрібно буде отримувати додаткові якісь відомості щодо перейменування вашого об'єкту топоніміки. Підведемо підсумки. На сьогоднішній день у Смілі ведеться процес перейменування об'єктів топоніміки міста, це вулиці, провулки, сквери, площі і так далі. Громадянам або юридичним особам не потрібно звертатися у примусовому порядку до органів державної реєстрації або державних реєстраторів з приводу зміни будь-якої, яка пов'язана із перейменуванням об'єктів топоніміки міста. І ви це можете зробити за необхідності. Порядок громадського обговорення ви можете прочитати на офіційному сайті міської ради. Наразі це все. Ми продовжуємо свою роботу щодо забезпечення сталого розвитку держави і нашої громади в цілому. Віримо в Збройні Сили України. Слава кожному українцю, який своїми діями і вчинками наближає нашу перемогу. Слава Збройним Силам України і слава Україні!